Родзинкою минулорічної ночі в музеї була мумія Меджибіської фортеці. Цього ж року вперше відвідувачам показали безцінні археологічні знахідки минулого сезону, імпресу кохання двох невідомих та провели захоплюючі екскурсії. До цього сезону, до другого відкриття ночі музею Меджибіської фортеці, ми приготували і свої сюрпризи. Від традиційних спуск Меджибіські підземелля, екскурсія на нічній вежі, екскурсія по нічним залам, екскурсія по нічній фортеці і перегляди фільмів і всього іншого, ми в цьому році вперше робимо виставу, яка називається «Кохання Меджибіської фортеці». Кохання та долі людей, які жили у попередніх століттях. Через кого герой двох континентів Тадеуш Костюшко прожив у Меджибіській фортеці цілий рік? І що стало на заваді щастю військового та панянки? Лицарська вежа ожила від театралізованого дійства кохання Меджибіської фортеці, де глядачам повідали справжні історії людей, які жили тут. Це ніби не ти, це ніби от він в тобі зараз є і все це відбувається насправді. Коли ти розумієш, що це відбувається саме тут, це відбувалось, вірніше, так? Якось свідомість перевертається і емоції виражаються самі. У майбутнє через культуру – це волонтерський проект, через який Вікторія потрапила до Меджибіської фортеці. Допомагаючи у розкопках, дівчина натрапила на безцінний скарб. Він став символом археологічного сезону минулого року. Це 150-річна пляшка вина. Відчуття, що я не знаю, такого я ще не відчувала. Реально, настільки піднесене, настільки емоційно піднесене, не знаю просто, як це описати. Знаходила надзвичайно багато скла биту, надзвичайно багато просто маків. Ми вже знали заздалегідь, що там мав бути винний погріб, і тому ми там копали, тому ми шукали, тому, як то кажуть, знайшли. Її гості вперше побачили, а ще одну із чотирьох книг, яка вчить єврейським законам, та кам'яне прясло 13 століття, на якому є 5 рун. Процарапано 5 рун – це три тризуби, свастика і зигзаг. На сьогоднішній день загадка цих рун в тому, що вони не схожі ні на германські руни, ні на скандинавські, ні на інші руни, які відомі вже і досліджуються. А єдиний аналог ми щось знайшли з тієї фотографії Велесової книги, про яку історики до сьогоднішнього дня сперечаються, чи була вона чи ні. А після заходу сонця – спуск до підземелля. В'їзні ворота 14 століття, барбакан та польський бастіон 16 століття. З кожним кроком – нова історія іншої епохи. Тут доволі таки круто. Бо сюди, в підземелля, пускають, я так зрозумів, що тільки один раз на рік, як сказали вже, таку можливість пропустити. Це якась дурість. Близько півночі феєричні вогняні кулі під оплески усіх відвідувачів. Наступного року для гостей запланували ще більше емоцій та сюрпризів. Зокрема, і відкриють нові підземелля Палацу Синявських. Поки ж там проводять реставрацію. Ольга Лучинська, Олександр Галянт. Новини, телеканал «Ексклюзив».